кіборги із 93-ї механізованої бригади повернулися на ротацію до Дніпропетровська. Півроку на передових позиціях, 22 доби боротьби за Донецький аеропорт, який покинули останні. За увесь цей час військові вперше отримали відпустку, адже раніше їх просто не було ким замінити. У нас до сих пір не було ротації. Вже півроку ми знаходимося там. У всіх пройшло вже по дві ротації, а в нас немає. А вас, каже, міняти нікому. 17 січня перед підривом будівлі терміналу аеропорту третя рота 93-ї бригади втратила трьох побратимів. А 300 тих можна вважати усіх, бо рвалося над головою і під ногами, і контузія була. І нам хлопці з нового терміналу сказали, залишайте, бо ви там застанетесь усі. І в 6 годин вечора ми їх заставили. Але забули заглушити генератор і всі пере... Сутки підливали бензин, бо підвал був замінований. І думали, що якщо генератор заглохне, то буде вибух. Так що трошки ми їх налякали цим. Утомлених фізично, але сильних духом героїв приїхали зустріти рідні та друзі, серед яких – малеча. Військові ж раді бачити усіх. Вони дякують волонтерам, які постійно піклувалися про них. Боєць із позивним «Дротик» передає вітання 12-річній дівчинці, лист якої, впевнений, уберігав його життя. Я хочу поїхати провідати ту дитину. Вона просила дати знати, чи отримала хтось лист цей, чи ні. От в мене в планах провідати, побачити цю дитину, подякувати, що дійсно підтримують їхні листи нас там дуже. Да, термінал не витримав, бетон не витримав, кіборги витримали. Тому фактично, то есть, це ті ребята, які були в самі останні дні бойов за Донецький аеропорт, за термінали. Некоторые з них будуть демобілізовані, це ті, які в першу волну мобілізації прийшли, а некоторые погуляють 10 днів і повернуться, і опять уїдуть на передову. Наразі хлопці матимуть декілька днів відпустки, а потім знову в бій. Евеліна Михайленко, Дмитро Большак, новини 9 каналу.